Асфальт був мокрий, я не міг. Я вже почав тікати від нього вправо, я думав, можливо, він просто зупиниться. Ну, він як почав свій маневр розворота, так і він собі поїхав далі. Ці моторошні ранкові кадри миттю розлетілися соцмережами. В аварії на перехресті Немирівського шосе та Покровської постраждало 5 людей. Одна дитина перебуває в край важкому стані на апараті штучної вентиляції легень. Двоє дітей перебувають в важкому стані, але стабільному, їх життю зараз нічого не загрожує. Найбільше травм отримала 9-річна дівчинка. Біля дверей реанімації не знаходить собі місця її мама. Закриті травми є головною черепною. Жодна клітина, переломи, ліва сторона повністю все перелом. На лікарняному ліжку і 45-річний водій автобуса. Значили проведення ряду експертиз для встановлення остаточної причини аварії.